Цигарки поштучно, нижня білизна, піратські диски та жива риба, що лежить просто неба. Саме такий набір товарів продають на центральних вулицях Дніпропетровська. Поліція боротися зі стихійною торгівлею не квапиться, тож активісти беруть ініціативу до своїх рук. Провівши рейд по незаконним точкам продажу, вони прийшли під стіни поліцейського відділу із придбаними товарами. Що було далі, знає Юлія Трофімова. На жаль, камера не передає запаху, що стоїть над цим прилавком. На свій страх та ризик споживачі купують рибу, яку їм продають із порушенням усіх можливих санітарних норм. Реалізатори впевнені, що це цілком прийнятно. Ну, погода поки не дозволяє, прохлада, а коли, тоді до світлини йдуть і холодильники. Тобто є така санітарна норма, коли погода дозволяє, вона може отак лежати? Ну, да. У такий спосіб торгують не тільки рибою. На привокзальній площі – десятки прилавків із цигарками, білизною, біжутерією та цукерками. Побачивши камеру, продавці поспіхом накривають товар ковдрами. Ви производите ці карамельки? А от реалізатори піратських дисків ховатись не поспішають. Так у нього ще і порнушка. Займатися проблемою стихійної торгівлі має поліція. Проте результату її діяльності саме тут зовсім не видно. Тож у гру вступає ініціативна громадськість. Активіст Олег Чистопольцев разом із однодумцями розкладає під стінами Кіровського відділу поліції імпровізований прилавок. На ньому типові товари, що можна знайти у точках стихійної торгівлі. Недопустимо, да, щоб такі речі продавались і устраювати з центральних вулиць і площадей нашого міста базар. Чому ми приїхали сюди? Тому що це зона відповідальності цього РОВД, вони повинні цим займатися, там є участковий, закріплений за цим, але це наверняка саботується. Спочатку акція уваги службовців не привернула, а от перехожі навпаки зацікавилися. Пан Родіон дії активістів схвалює. Скажеться, його вулиця також захаращена торгівцями. Поліція там все время знаходиться, але тим не менше, вони якби не реагують на цю ситуацію. Ну, честно говоря, ну, видимо, какой-то секрет. Из окон повыглядывали, посмотрели. Киньте кирпичом, я не знаю, может тогда будет что-то лучше. Врешті-решт начальник патрульної поліції Кіровського відділення згодився прокоментувати ситуацію. Ми составляємо більше 3-4 протоколів кожен день. Ми знімаємо продукцію. Ми тільки приїжджаємо, вони одразу розбігаються. Тобто ми ж не можемо преслідувати. А знаєте, чому вони розбігаються? Тому що не на камеру вони говорять, що деякі працівники правоохоронних органів кришують це все. Ви зараз готові написати заявлення о тому, що ви виявили? Офіційно написано, вже їх переписано. Напишите... Вот сейчас, вот сочитайте, що сейчас усная вам жалоба. Ребята, да, и еще хотелось бы, вот смотрите, вот мы такой диск купили, тут специально российские еще сериалы продаются, вот называется «Последний мент». Активісти сподіваються, що символічна назва придбаного диску змусить поліцію діяти. Громадськість на вирішення проблеми дає кілька тижнів. Якщо їх не вистачить, обіцяють вийти із таким прилавком вже під стіни міського управління поліції. Юлія Трофімова, Олександр Височин, новини 9 каналу.